Доброго дня! Ми продовжуємо розповідати на каналі «Поділля Центр» про події п'ятниці 26 жовтня. В студії ведуча Світлана Поробок. Із 1 листопада котельні області можуть відключити від газопостачання. НАК «Нафтогаз України» не підписав з їхніми керівниками договори про постачання природного газу. Йдеться про теплопостачання підприємства різних форм власності, в тому числі це приблизно 75 котелень, об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, які сьогодні отримали від ПАТ «Хмельницьгаз» письмові повідомлення про обмеження або припинення подачі газу. Цю дахову котельню на багатоповерхівці вулиці Староміської у Хмельницькому з 1 листопада можуть відключити від газу, і мешканці залишаться без гарячої води та без тепла. Голова правління ОСББ цього будинку сьогодні отримала від ПАТ «Хмельницьгаз» лист попередження про обмеження чи припинення подачі газу до дахової котельні. У повідомленні пропонують з 7 ранку 1 листопада самостійно відключитися від газових мереж та підготуватися до пломбування газового обладнання. Олена Поліщук каже, із 67 квартир у жодного господаря немає жодних боргів. Натомість для отримання номінації газу ОСББ робить передплату. Справа в іншому, каже жінка, НАК «Нафтогаз України» не підписує надіслані договори. Підписання термін цієї угоди близько тижня займає. І цей період населення, мешканці будинку сидять без газу. Якщо нам зараз відключити дахову котельню і буде мінусова температура на вулиці, в нас просто вона полетить. Замерзнуть всі труби і, відповідно, насоси, і теплообміни. Голова СББ каже, цього року замість підписання двох угод вимагали укладати шість. Останню так і не підписали. Вважаю, що з ціною. Що вони не можуть оприділитися з ціною і ось таким чином перекидають договори, ці додаткові угоди. Навіть в жовтні ми укладали три рази додаткові угоди. Комерційний директор ПАТ «Хмельницьгаз» каже, офіційного підтвердження здорожчання газу поки немає. З 1 листопада. Я не можу давати офіційних якихось цифр, але прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом була озвучена ціна 8 гривень 55 копійок за кубометр газу. Без пояснень, каже технічний директор «Хмельницьгазу», з усіма теплопостачальними підприємствами усіх форм власності області договори на постачання природного газу не підписали. Всі вони в рівних умовах і всі вони на сьогоднішній день, в них закінчуються номінації. Газопостачання даних підприємств відключене буде з 1 листопада цього року. Ми будемо вже опрацьовувати моменти, складати відповідні графіки для того, щоб відключати дане підприємство від газопостачання. Коли вказівку припинити газопостачання «Хмельницьгазі» не виконують, керівники відповідатимуть за несанкціоноване використання газу за законом. Несанкціонований відбір газу – це є крадіжка, а це вже є якби несанкціонований споживання і несеться відповідальність, як адміністративно, так і кримінально. Керівник громадської організації Рада голів ОСББ Хмельницького каже, люди цього не зрозуміють. Ніхто до цього не готовий. Я навіть припускаю, що це люди будуть просто не допускати аварійні машини для відключення газопостачання. Технічний директор «Хмельницьгазу» каже, останній строк, коли «Нафтогаз» може повідомити, надано чи відмовлено в номінаціях, буде вечір 31 жовтня. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр». За 5 дій в Державній екологічній інспекції Хмельницької області будуть відомі результати інструментально-лабораторних досліджень проб води, проведених в рамках моніторингу річки Південний Буг, в тому числі і в районі забруднення Ставка в селищі міського типу Наркевичі. Про це розповів завідувач сектору правового забезпечення Державної екологічної інспекції в області Олег Даценко. За його словами, до екологічної інспекції звернулися місцеві мешканці із заявою, у котрій скаржилися на можливе забруднення Наркевицьким цукровим заводом місцевого Ставка. У відповідності до чинного законодавства дана скарга була спрямована до Державної регуляторної служби на отримання відповідної згоди. Після отримання згоди буде проведена перевірка і зроблено відповідні висновки щодо причетності даного заводу до забруднення водного об'єкту. Через 5 днів ми можемо сказати, який стан тої водойми був у відповідності до фонових концентрацій по цій річці. Нагадаю, 22 жовтня працівники Наркевицького цукрового заводу Віктор Лисоконь та Віктор Бобін побачили на Ставку сиві плями з неприємним запахом. Згодом біля берега знайшли мертвого сома. Люди звернулися до екологічної інспекції з заявою про забруднення водойми.
І з понеділка, 29 жовтня, на Хмельниччині розпочинаються осінні канікули для школярів. Триватимуть вони тиждень. Про це повідомила Тетяна Дупляк, заступник директора, начальник управління освітньої діяльності та організаційного забезпечення Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації. За її словами, в області є школи, де тижневий відпочинок розпочнеться пізніше. Є у нас окремі заклади освіти, де з урахуванням температурного режиму, з урахуванням певних умов можливості забезпечення відповідних умов санітарно-гігієнічних, вони канікули зсунули на тиждень пізніше. Тобто тоді, коли розпочнуться холоди, за першими прогнозами, вони хочуть для того, аби подовжити можливість не розпочати раніше опалювальний сезон, вони це мають право робити, відтерміновують на тиждень пізніше. І у них канікули розпочнуться лише за тиждень. Прем'єра комедії «Одруження» за твором Миколи Гоголя відбудеться цієї неділі в обласному музично-драматичному театрі Старицького. За 88 сезонів театру це перша постановка «Одруження» Гоголя, каже режисер-постановник театру Володимир Борисяк. Що очікує глядачів на прем'єрі, дізнавалася Тетяна Ворожцова. Як там пахне Меланія? Та ні, Агафія Тихонівна. Мабуть, якась 40-літня. О, ну що вже, ні, то ні. На сцені театру імені Михайла Старицького прогон вистави «Одруження». Сваха Текля Іванівна характеризує чергову наречену жениху. Роль свахи виконує заслужена артистка України Поліна Попач. Каже, образ її героїні неординарний. Це дуже неординарна така особа, яка своїми вчинками, своїм способом життя старається на прожиття, іде любими шляхами, щоб заробити свої копійки. Настирно йде. Їй головне – це здихатись, вженити і отримати за це свій гонорар. Анучкін, колишній піхотинець, військовий, якийсь прапорщик, можливо, і відставний, звичайно. Зациклений на тому, що його дружина має бути обов'язково французькою мовою володіти і має мати добрі манери. Ну, якщо говорити про жанр вистави, ну, це така, знаєте, сатира на міщанські звичаї, міщанські якісь російської нрави. Нам цікаво було працювати, хоча стисло, але всі були дуже мобільні, дуже згуртовані, і я думаю, що комедія вийшла. Постановку комедії Миколи Гоголя втілив головний режисер театру Володимир Борисяк. Каже, комедія у театрі імені Михайла Старицького ставиться вперше. До роботи постановник взяв переклад української Остапа Вишні. Каже, що п'єса актуальна і в наш час. Це таке своєрідна ярмарка марнослів'я, коли люди торгуються і женяться, виходять заміж за інтересом, за гроші. І це теж, я вважаю, на сьогоднішній день цього є дуже багато таких ситуацій в нашому сьогоденньому житті. Це цікаві характери, цікаві персонажі, яскраві характери. І мені здається, що акторам нашого театру було цікаво попрацювати. Це є класика, це є вічна драматургія. Прем'єра комедії Миколи Гоголя «Одруження» відбудеться у театрі імені Михайла Старицького у неділю, 28 жовтня о 19 годині. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. У Хмельницькому провели сьогодні тактичні навчання, максимально наближені до бойових. Про це повідомив начальник кафедри загальних військових дисциплін Національної академії Державної прикордонної служби України Андрій Білорус. У навчаннях взяли участь курсанти 4-го курсу разом із офіцерами та контрактниками прикордонної академії. Окрім особового складу, була задіяна важка бронетехніка та бронемашина «Кугуар». Подробиці в сюжеті Михайла Жили ви побачите о 19-й годині. Наш інформаційний випуск закінчено, ми підіб'ємо його о 19-й. До зустрічі!